1 січня 2022 року збільшилося коло платників, які повинні застосовувати реєстратори розрахункових операцій або так звані РРО при здійсненні розрахунків за готівку. Хто з підприємців зобов'язаний застосовувати РРО чи їхні аналоги – програмні реєстратори розрахункових операцій? А хто може без них обійтися? Хто має вести облік товарних запасів? Які краще застосовувати бізнесу РРО – традиційні касові апарати чи все ж таки програмні? Чи є відповідальність за проведення розрахункових операцій без касового апарату в цьому році? Про це сьогодні ми поговоримо в нашій передачі з заступником начальника відділу фактичних перевірок Управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби в Івано-Франківській області Ігорем Кравцем. Вітаю вас, пане Ігоре. Вітаю вас і всіх глядачів вашого телеканалу. Радий черговий раз з вами зустрітися. Власне, всіх наших глядачів, які займаються підприємницькою діяльністю, зараз найбільше цікавить, чи всі суб'єкти господарювання зобов'язані вже в цьому році використовувати касові апарати, і чи є все ж таки якась перевага для бізнесу, чи то тільки зайві витрати на ті касові апарати? Відповідно до нині діючого законодавства, всі суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність в сфері торгівлі громадського харчування та послуг, а також при обміні іноземної валюти, зобов'язані застосовувати реєстратори розрахункових операцій. На сьогоднішній день є два види реєстраторів розрахункових операцій. Класичний, звичайний касовий апарат, який ми можемо зустріти в будь-якому магазині кафе, який використовує суб'єкти господарювання у великих супермаркетах. Ми з ними знайомі. Платники можуть скористатися і альтернативним програмним забезпеченням, яке на сьогоднішній день надає Державна податкова служба України. Тобто можуть завантажити програмне забезпечення на будь-який гаджет, який вони мають, ноутбук чи планшет, і використовувати його в якості реєстратора розрахункових операцій. Для цього суб'єкту господарювання потрібно тільки подати до податкової служби через електронний кабінет платника податку заяву за формою 1-ПРРО, але перед цим необхідно до податкової служби подати довідку за формою 20-ОПП. І тоді суб'єкт господарювання в цьому випадку отримає квитанцію від податкової служби, де буде зазначено фіскальний номер реєстратора розрахункових операцій, і тоді він ще зможе його використовувати при проведенні розрахунків із споживачами. Є такий вибір – класичний касовий апарат, як ви сказали, і програмне забезпечення. Що ви порекомендуєте обрати підприємцю для зручної, якісної, швидкої роботи? Суб'єкти господарювання можуть на власний розсуд вибрати, що краще їм застосовувати в роботі, які в них є більші навики, до чого вони схиляються. Програмний реєстратор розрахункових операцій, він має ряд переваг. До цього реєстратор розрахункових операцій може собі платник встановити будь-яку програму, яка йому зручна, наприклад, для ведення обліку товарів, наприклад, для використання сканера при продажу товарів, а також може фіксувати оплату товарів. Також він знижує витрати суб'єкта господарювання, нема потреби заключати угоду з центром сервісного обслуговування, проводити оплату, а також інші витратні матеріали, які інколи необхідно придбати для класичного реєстратора розрахункових операцій. Тому платник податків вже сам собі вибирає в залежності від виду діяльності, від кількості проведених операцій за день, що йому зручніше, що йому краще використовувати у повсякденній роботі при проведенні розрахунків із споживачем. Хотіла би вас уточнити, які саме підприємці, платники єдиного податку, зобов'язані вже от з 1 січня, як ви сказали, використовувати реєстратор розрахункових операцій? З 1 січня поточного року суб'єкти господарювання, платники єдиного податку другої, четвертої групи при проведенні розрахунків із споживачами в сфері торгівлі громадського харчування та послуг зобов'язані застосовувати реєстратор розрахункових операцій. Виключення становлять тільки ті суб'єкти господарювання, які перебувають на першій групі єдиного податку, а також ті, які здійснюють діяльність на території сіл і селищ. В цьому випадку вони застосовують книги обліку розрахункових операцій та розрахункові книжки.
Розкажіть тут, будь ласка, детальніше, власне, про тих підприємців, які здійснюють свою діяльність на території сіл і селищ. Які тут особливості? Так, постанова Кабінету міністрів номер 1336 від 23 серпня 2000 року була прийнята на виконання статті 10 Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. І цією постановою передбачається, що суб'єктам господарювання, які перебувають на спрощеній системі оподаткування і здійснюють діяльність в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, дозволяється не використовувати реєстратори розрахункових операцій, а застосовувати книги обліку розрахункових операцій та розрахункові книжки, однак за певних умов. Однією з таких умов є, що суб'єкт господарювання здійснює діяльність на території села або селища і в зазначеному господарському об'єкті немає суб'єктів господарювання, які перебувають на загальній системі оподаткування та здійснюють діяльність із застосуванням реєстраторів розрахункових операцій. В цьому випадку суб'єкти господарювання платники єдиного податку також повинні застосовувати реєстратор розрахункових операцій, які попередньо зареєструвати в органі податкової служби. Другим виключенням є момент, що підприємці також не здійснюють дистанційну торгівлю, зокрема через інтернет-торгівлю. І третьою умовою є, що сільські ради або селищні ради можуть прийняти рішення, яким зобов'язати всіх суб'єктів господарювання, які здійснюють на території ОТГ, відповідно до норм діючого законодавства, повинні застосовувати реєстратор розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. За цих умов суб'єкти господарювання зобов'язані застосовувати реєстратор розрахункових операцій. Крім того, однією ще з умов для виконання цього пункту платник податків повинен не перевищити 167 розмірів мінімальних заробітних плат станом на 1 січня поточного року. На сьогоднішній день це становить 1 мільйон 85 500 гривень. Якщо суб'єкт господарювання протягом року перевищить цей обсяг продажу, то з наступного місяця такий платник податків зобов'язаний застосовувати реєстратор розрахункових операцій на загальних підставах. Ви також зазначили, що підприємці, платники єдиного податку першої групи при певних умовах можуть не застосовувати касові апарати чи реєстратори розрахункових операцій. Де вони можуть працювати і яку діяльність вони мають право при цьому здійснювати? Дивіться, справа в тому, що законодавством визначено, що фізичні особи-підприємці, які не використовують працю найманих осіб, здійснюють виключно роздрібний продаж товарів з торгівельних місць на ринках або провадять господарську діяльність надання побутових послуг населенню. Стаття 291 пункт 7 визначає перелік таких видів діяльності для суб'єктів господарювання. В основному це стосується надання послуг населенню, побутових послуг населенню, в більшості випадків на дому. Це індивідуальний будь-який пошив, прибирання квартир, це може бути виготовлення меблів, ремонт годинників, взуття і такі інші види діяльності, які суб'єкти господарювання виконують одноосібно і здійснюють продаж, роздрібна торгівля на ринках при продажу продовольчих або непродовольчих товарів. Хочу саме за ринок уточнити, якщо підприємець має магазин на території ринку, як в цьому випадку, потрібно чи не потрібно використовувати РРО? Законодавець чітко розмежував, що якщо суб'єкт господарювання здійснює діяльність на ринку, крім магазинів, павільйонів, лотків, кіосків, то норми закону щодо незастосування реєстраторів розрахункових операцій на них не поширюються. Крім того, такі платники єдиного податку не можуть перебувати на першій групі єдиного податку. Вони повинні перейти як мінімум на другу групу єдиного податку і застосовувати реєстратори розрахункових операцій на загальних підставах. Дозволяється проводити тільки роздрібний продаж виключно з торгових місць на ринку.
Ми, як покупці, коли йдемо за будь-якими товарами, хочемо отримувати якусь гарантію, ну, тої ж самої потім якості підтвердження товару, не завжди можемо отримати чек. На сьогоднішній день чи зобов'язані підприємці видавати чек про купівлю? Саме з цією метою наш законодавець йде до поступового запровадження реєстраторів розрахункових операцій практично всіма суб'єктами господарювання, які здійснюють діяльність в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. На сьогоднішній день немає такого пільги такої для платників, які здійснюють продаж товарів, щоб видавати на вимогу. Суб'єкт господарювання, якщо він здійснює реалізацію товару, він повинен разом із здачею чи разом із товаром видати споживачеві розрахунковий документ встановленої форми та зразка. І що буде підтверджувати надання послуги або продажу товару. Це і дає можливість споживачу скористатися правом, передбаченим законом України про захист прав споживачів. У випадку придбання товару, який, наприклад, є неякісний, його можна повернути чи обміняти, або товару, який пройшов термін реалізації, його також можна повернути, якщо є наявний документ про його придбання. В цьому випадку платник повинен розглянути таку претензію споживача і прийняти рішення, чи повернути споживачу товар, чи повернути готівкові кошти за той товар, який був в нього придбаний. Чи на сьогоднішній день існують якісь, скажімо так, не знаю, санкції, чи правильно це сказати, штрафи, попередження до підприємців, які працюють без касового апарату, а зобов'язані його використовувати, або не видають чек? Так, на сьогоднішній день діє законодавство, яке передбачає відповідальність до суб'єктів господарювання, які не проводять розрахункові операції через реєстратор розрахункових операцій або не видають розрахунковий документ встановленого зразка. Не хотілося б мені акцентувати увагу на відповідальності суб'єктів господарювання. Однак, якщо ви вже запитали, то я скажу, що за перше порушення непроведення розрахункової операції через реєстратор розрахункових операцій передбачено відповідальність у розмірі 100% непроведеної через реєстратор розрахункових операцій коштів. За кожне повторне таке порушення в розмірі 150% непроведеної через РРО готівки. Крім того, передбачено адміністративну відповідальність до суб'єктів господарювання або до особи, яка вчинила таке порушення, яке розглядається місцевими судами і виноситься відповідна постанова про адміністративне правопорушення. Крім того, хотілося б для глядачів зазначити, що на сьогоднішній день у Верховній Раді є зареєстровано кілька законопроєктів, які передбачають відтермінування відповідальності за порушення застосування реєстраторів розрахункових операцій. Щодо відповідальності, в мене є ще таке запитання. Якщо не працює термінал, який дозволяє розрахуватись платіжною карткою, або є якісь тимчасові перебої з роботою, що повинен зробити підприємець, чи несе він за це відповідальність, що покупці не можуть розрахуватися? Це складно пояснити, і зараз поясню чому. Закон України про платіжні системи та переказ коштів в Україні, а також постанова Національного банку України про затвердження положення проведення касових операцій в національній валюті в Україні передбачає можливість споживачу розрахуватися, якби сказати, за готівку, а також по безготівковому рахунку. Якщо суб'єкт господарювання проводить реалізацію в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг в населеному пункті, який налічує більше 25 тисяч населення, то в такому випадку суб'єкт господарювання повинен забезпечити і проведення розрахункових операцій з використанням банківського терміналу, тобто з використанням електронних платіжних засобів. В іншому випадку, якщо суб'єкт господарювання отримує готівку, він повинен просто провести розрахункову операцію через реєстратор розрахункових операцій і видати споживачу чек. І третій випадок, якщо споживач отримує чи послугу, чи придбаває дороговартісний товар, вартість якого більше 50 тисяч, то в такому випадку суб'єкт господарювання повинен виписати рахунок, і така оплата повинна пройти через банківські установи. В інших випадках в суму готівки понад 50 тисяч брати на місці проведення розрахунків
суб'єкт господарювання має право. Це тільки виключно через банківські установи або фінансові небанківські установи, але має пройти по безготівковому рахунку. Пане Ігор, на початку нашої розмови ви зазначили, що використання РРО – це дуже спрощує роботу бізнесу. Чому ви в цьому так впевнені, чи справді це так? Справа в тому, що всі суб'єкти господарювання вже давно використовують реєстратор з рахункових операцій. Якщо пройтися по наших закладах торгівлі, то ми бачимо, що в більшості випадків використовується незареєстрований реєстратор з рахункової операції. А що про це говорить? Що зручно використовувати для ведення обліку товару. Суб'єкт господарювання може легко визначити товар, який він реалізував, товар, який є в залишку, який товар йому необхідно замовити. І тому для ведення обліку готівки, обліку товару, застосування реєстраторів розрахункових операцій є спрощенням того обліку, який суб'єкти господарювання вели на паперових носіях. Тому я вважаю, що якщо суб'єкт господарювання застосовує касовий апарат і видає чеки, не переведені в фіскальний режим роботи, значить йому це вигідно. І ми це бачимо. Але для того, щоб перевести у фіскальний режим роботи, зареєструвати його, чому суб'єкт господарювання цієї ситуації уникає? Я думаю, що вони привикнуть до цього і будуть застосовувати реєстратор розрахункових операцій відповідно до тих вимог, які передбачені чинним законодавством. Також у нас сьогодні, особливо час карантину, стала популярною торгівля через мережу інтернет. Люди, які здійснюють такі види господарської діяльності, чи повинні використовувати касовий апарат? Так, останнім часом в нас в Україні набуло дуже важливого значення торгівля через мережу інтернет. Це вигідно і зручно, і нема контакту прямого між продавцем і покупцем, що спрощує значно реалізацію і продаж товару. Відбувається реклама також через мережу інтернет. Споживач знаходить необхідний йому товар і проводить замовлення. Але справа в тому, що від того, чи застосовувати реєстратор розрахункових операцій, чи не застосовувати реєстратор розрахункових операцій, залежить від форми розрахунку за товар. Якщо споживач перераховує кошти на поточний рахунок суб'єкта господарювання фізичної особи, рахунок типу IBAN, то в цьому випадку реєстратор розрахункових операцій не застосовується. В усіх інших випадках, якщо є передоплата товару або готівкова оплата, то в таких випадках реєстратор розрахункових операцій застосовується обов'язково. Пане Ігор, ви зазначали, що касовий апарат спрощує ведення і облік всіх товарів, які є в підприємця. Але мене цікавить, чи зобов'язана фізична особа-підприємець вести цей облік і мати якісь документи, які підтверджують наявність тих чи інших товарів? Облік товарних запасів за місцем їх реалізації було необхідною умовою ведення бізнесу завжди. Особливо це стосувалося платників загальної системи оподаткування. І на сьогоднішній день також в основному стосується платників загальної системи обліку і звітності. Але і стосується платників єдиного податку, які здійснюють реалізацію складної побутової техніки, які здійснюють продаж лікарських засобів, виробів медичного призначення, а також ювелірних виробів. І в цю групу ще входять суб'єкти господарювання, платники єдиного податку третьої групи, які є платниками податку на додану вартість. Ці групи суб'єктів господарювання повинні вести облік товарних запасів за місцем їх реалізації і мати підтверджуючі документи щодо походження цих товарів. Крім того, то документи, які підтверджують походження товару, повинні знаходитися на кожній господарській одиниці до того часу, поки цей товар не буде реалізований. Після реалізації платник податків може визначити, де зберігати документи, які свідчили про походження того товару, який був в реалізації. Пане Ігор, ми, звісно, не змогли обговорити всі можливі нюанси, можливі якісь питання, які стосуються реєстраторів розрахункових операцій. Куди можуть звернутися підприємці, якщо у них виникне питання щодо встановлення, щодо використання РРО? В кожній інспекції, в кожному районі діють центри обслуговування платників податків. Там працівники податкової служби приймають у відповідності до режиму роботи нашого підприємства. Якщо суб'єкти господарювання
виявлять бажання зареєструвати програмний реєстратор розрахункових операцій, то вони завжди зможуть звернутися в центр обслуговування платників податків. І їм наші працівники завжди допоможуть зареєструвати, розкажуть основи, як використовувати це програмне забезпечення. І однією умовою для такого платника податків буде наявність електронного ключа, а також наявність з собою гаджета, на який не захоче платник податків встановити програмне забезпечення. Наші працівники завжди допоможуть і проконсультують, якщо виникнуть якісь такі труднощі. Дякую, пане Ігор, що відповіли на всі мої запитання. Бажаю вам успіхів у вашій роботі. А вам нагадую, що, дорогі підприємці, ви можете спростити ведення свого бізнесу, використовуючи усі можливості, зокрема навіть сучасні технології. Побачимось у наступних випусках.